Ну що ж, ми готові, тепер я вижу, хто ви. Ой, навіть не знаю. Жах, я зараз рахуватиму, як American Idiot. American Idol, який ідіот. Що ж, хочу сказати, що зараз Марішка зробить нереально. Вона, я це вона... з цього, 300 милів пузирів. Якщо буде менше, вона не справила завданням. Хочу, я боюся, що ти не справишся. За неї голосувало 65 людей. 36 сказала, що вона це зможе надути. Тому мало і проголосувала, це дуже легко. А 29 сказали, що ні, тому що це дуже багато. Зараз переконаємось, так? Зараз переконаємось. Якщо можете, якщо у вас є разом з Марішкою Грін біля телевізорів, ну, щоб було ще веселіше. Отже, можна взяти фен. Фен і феном видувати. Це ще швидше. Ти просто вчора готувалася, так зрозуміла. Так, я репетирувала. Отже, готуємось. Марішка Грін, ти готова? Да. 3, 2, 1. Тайм пішов! Давай, рахуй, Чижана. Та да уже 200 є. Ні, 98, 99, 200. Раз, два, три, чотири, сім, дев'ять. Давай быстріше. Три, п'ять, шість, сім, вісім. Ну тут приблизно 10 вилетіло. 30. Тут є 10. 4, 5, 6, 7, 9, 40, так. Є. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 9, да, 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 60, 60. Так, давай. Дуй, все, давай. Багато. Давай, вже 300, у тебе 22 секунди, а ну дуй. Боже, дивіться, яка статуя. Мені потрібно в кожне місто, в кожне ваше місто рекламую статую Марішку. Яка все, тут є 300. Вас. 300, тут уже навіть більше, ніж 300. І мені здається, що в мене мільйон. Цілий дощ, це для вас, клікнуті. 3, 2, 1, так, 400. Це було так феєрично, феєрично. Да, да, це було таке складне завдання, найскладніше, ніж на пілоні. Дай 5 ще раз. Ура, ми побіділи! До речі, немає ніяких рекламних пузирків, немає реклами про ці пузирки. Немає, так? Да? Немає, можна милом вдома. Це була перша реклама. Завдяки Чижані та Марішці. Ви знаєте, хочете фізкультуру, не якусь дивну, просто хай вам хтось подує в мильні пузирі, а ви половіть. Дуже розгартовує тіло. А зараз буде пінг у нас. Якось цей. Так, якось цей. На, подуй. Фрік-шоу!